Радіо UA Чикаго. Маємо інформацію від Генерального управління розвідкою про деталі успішної атаки об'єктів Чорноморського флоту Російської Федерації, зокрема великого десантного корабля «Ямал». Він брав участь в анексії Криму, а з 2017 по 2023 рік був на ремонті. Після удару по судноремонтному заводу окупантів у Севастополі утворилось пробоїну у верхній палубі судна. З ураженого корабля безперервно відкачують воду. Також під час атаки Чорноморського флоту Російської Федерації в окупованому Севастополі могли пошкодити ще один корабель – «Іван Хурс». Масштаби ураження уточнюються, проте, цитуємо, враховуючи походження, можемо сказати, що з 13 одиниць, які росіяни приготували, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише 3 одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту, зі складу Чорноморського флоту не залишилося жодного, заявив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Щонайменше 3 паливних резервуари були пошкоджені дронами на нафтобазі у Гвардійському під Сімферополем. Про це свідчить супутникові знімки Planet Labs. Раніше кримські пабліки повідомляли про вибухи і стовп чорного диму на об'єкті. І от, власне, ці удари по російських НПЗ потрібно продовжувати. Це вважає екс-командувач армії Сполучених Штатів Америки в Європі. Цитую, звичайно, удари по НПЗ мають звичний вплив. Росія менше може оплачувати цю війну, а також це позбавляє її необхідного пального для продовження бойових дій. Я б рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів, сказав Ходжес. Україна, на його думку, повинна тиснути на російську логістику, зокрема на Крим, аби зробити півострів непридатним для російських військ. Радіо UA Чикаго.